Мрії здійснюються у тих, хто в них вірить, запевняє Дар'я Головня. Адже вона на своєму прикладі знає, як хобі може перетворитися на справу життя. У жовтні 2022 року Дар'я стартувала у власній справі – виготовленні домашніх пряників. Була осінь, коли були сильні обстріли нашого міста. Тоді на мене накатила така дуже сильна паніка. Зрозуміла, що треба себе якось рятувати, витягувати з цього стану. І, як досі пам'ятаю, ніч, як завжди, темно, там щось бахає. Паралельно інстаграм листала, і мені трапилася реклама курсу розписів пряників. Відтоді Дар'я вдосконалювала свою майстерність. Почалися курси за курсом. І прянична флористика, і курс по портретистика, і розпис портретів. Чого я тільки не проходила. Я зрозуміла, так, це саме те, що мене прям надихає і робить мене щасливою. Так минув рік, і у листопаді 2023 року жінка подала заявку на грант, аби отримати ось такий харчовий принтер вартістю 53 тисячі гривень, розповідає Дар'я. Я вже тоді думала на той момент, щоб зробити своє хобі в офіційну роботу. Я задумалась над тим, щоб відкрити собі ФОП. А так як умова була в разі отримання гранту відкриття ФОП, тому я подалася, написала бізнес-план. Вже через місяць Дар'я отримала обладнання для роботи. Це нова модель, і він повністю автоматизований під роботу. Ним можна керувати з телефону через Wi-Fi, тобто для цього не потрібний комп'ютер. Він сам виставляє висоту, визначає, в нього є лазери, і він визначає висоту пряників. Техніка значно полегшує роботу кондитера, говорить Дар'я. Запевняє, раніше 100 пряників вона розписувала вручну за 3 дні – зранку і до ночі. А з принтером таку партію можна зробити за день. Цей принтер працює по принципу аерографа, тобто він розприскує цю фарбу і таким чином ми отримуємо такий результат. Згадуючи початок шляху, Дар'я каже, було складно, втім попри зневіру близьких, повірила в себе. Я не отримала підтримку від чоловіка на той момент. Він сказав, що пряники нікому мої не потрібні. Тут моя така прям впертість прокинулася. А я думаю, а я доведу, що мої пряники потрібні будуть. І саме цим стимулом я почала працювати. Критики є всюди. Потрібно слухати лише себе, своє серце і те, що вона підказує. Нині Дар'я хоче відкрити студію і закупити більше обладнання для виробництва. А згодом створити у Запоріжжі першу галерею пряників. Ганна Давидова, Владислав Киящук, Суспільне, новини Запоріжжя.